Так, держись. Отойдите, пожалуйста. Нормально, останови. Не, на ту, просто на ту. Да, останови. Давай. Поднимай. Нас запустили в зал о 14:30. Все поповітався за мною очима. Потім почалося судове посадження. У якості свідку запросили його батька. І він давав показання. Затым суддя запитав, чи є у Степана питання до свідки. І він встав, зняв маску і сказав, ну, вельми близько до тексту, що батько, сопрацовники ГУБОПіка обіцяли, що коли я не признаю своєї вини, то мені буде прес-хата і будуть кримінальні справи супроти моїх родних і сусідів. Сказав, що прес-хата у його вже була і рихтуйся. Після цього він залез на лаву, взяв нечто біле таке у зуби і почав різати собі горло, літерально. Ось, узнявся гвалт, міліціянти не могли вельми довго відчинити цю клітку. Потім він, напевно, згубив притомність, я не впевнена, нас вивели з зали.